І зараз до нашої розмови має приєднатися Геннадій Максак, це виконавчий директор Ради зовнішньої політики «Українська призма». Так, він уже на зв'язку. Я вітаю вас. Добрий день. От ми щойно говорили про євроінтеграцію, про те, що опитувальник сьогодні заповнила Україна. А от Еммануель Макрон заявив сьогодні, що процес вступу України до ЄС може затягтися на роки. І, можливо, навіть на десятиліття. Про що, на вашу думку, можуть свідчити такі заяви? Ну, він вправі в тому, що справа від того, коли кандидат може стати членом, роки. І якраз наші партнери по Центральній Європі мають досвід, коли шлях більше 5 років. Але ми сподіваємося, що якраз політична воля і в Брюсселі, і в столицях головних Європейських Союзів можуть нам бути швидше в цьому процесі і, можливо, спростити цей час. Але перебування в статусі кандидата – це більше можливості доступу до спільних дій і спільних проєктів, і, власне, ті фонди, які працюють на кандидатів членства Європейського Союзу, вони є більшими, ніж те, що ми мали в рамках Східного партнерства і в рамках питання погоди про ситуацію. Щодо позиції Франції в ЄС, якщо ліві, наприклад, переможуть на парламентських виборах, чи це не актуалізує питання Фрекзиту? Ви знаєте, питання Фрекзиту навряд чи воно актуалізує, тому що для Франції Європейський Союз є знаковою організацією, де вони розуміють, що вони мають і вплив на прийняття рішень. Ну і, власне, самі ті проекти і політики, в яких приймають участь, беруть участь країни, і Франція теж тут займає певні позиції лідера, вони достатньо корисні для цієї країни. Тому не думаю, що це буде аж Фрекзит, але я думаю, що певні флуктуації політичні ми можемо спостерігати. Зараз тривають дискусії щодо відмови від російського газопостачання. Серед іншого розглядають можливість створення спеціального фонду в ЄС. Стратегія подолання залежності буде оприлюднена всередині травня. На вашу думку, що в ній може бути? Тут дійсно важко відмовитись в один день чи в одну годину від того, що будувалося декадами, багато років, і всі країни дійсно мають той або інший рівень залежності від нафти і газу від Росії. Звичайно, що ті проекти, які зараз приймаються, вони мають певний часовий лаг, але те, що цей лаг може бути десь до 9 місяців, як обговорюється, це вже гарна новина, оскільки країни дійсно вживають практичних рішень для того, щоб відмовитись від політичної залежності від російських енергоносіїв. Фонди, які можуть компенсувати ці втрати короткострокові, я думаю, це теж один із виходів, який може спонукати країни, які зараз стоять, скажімо так, або в негативній, або в нейтральній позиції щодо шостого пакету санкцій, власне, який передбачає боротьбу з економічними і енергетичними інструментами Росії. Тому я думаю, що це гарні підходи. Брюссель шукає, як вийти із ситуації, з глухого кута. Ми знаємо, що є столиці, які блокують цей процес наразі. Але я бачу тут певний оптимізм. Щодо відмови від російського газу, як ми знаємо, важливі поставки скрапленого газу. І от наразі Німеччина заявляла про готовність допомогти державам, які не мають власних портів з постачанням газу з LNG-терміналами, тобто для прийому скрапленого газу. Наскільки така позиція Німеччини може допомогти подолати газову кризу? Кожен крок, який передбачає доставку альтернативних енергоносіїв, це є позитив. І саме головне, що навіть при тих уже портах, які існують щодо скрапленого газу, зараз час на побудову нових значно скорочується. І це дійсно є позитив, який ми можемо теж враховувати в загальній системі або енергетичному балансу Європейського Союзу. Ці зміни, які дійсно орієнтовують або на скраплений газ, або на інші джерела, на інші поля, газові поля, які є в країнах Європейського Союзу і Європейської зони економічної, там також є можливості, знову ж таки, щоб ці шляхи актуалізувати, і вони були дуже корисними. Нагадаю, що дуже велика залежність і від газу є в країнах Центральної Європи, і саме Німеччина теж потрапляє від дуже великої залежності від нафти, від російської, і це теж великий крок вперед, що вони вже зараз практично змінили за місяць дуже швидко свою позицію і готові
приводить до поступового зменшення залежності і до переходу вже до інших джерел. Я вам дякую за розмову. Це був Геннадій Максак, виконавчий директор Ради зовнішньої політики «Українська призма».